Тема дня 19.20. Час для суспільно-політичних підсумків доби, що минає. У студії для вас працює Микита Чибар. Через епідеміологічну загрозу обласна служба зайнятості вносить певні корективи щодо роботи з населенням. Так повідомляє відділ інформаційної роботи Волинського центру зайнятості. Зазначимо також те, що ви зараз бачите на екрані, що відповідне звернення до населення також оприлюднила і Державна служба зайнятості на цифрових платформах. Отож, сьогодні упродовж найближчої пори разом із запрошеним гостем, якого зараз згодом ми представимо, ми будемо з'ясовувати, який затверджений порядок відвідування центрів зайнятості по області на час карантину, яка специфіка роботи із клієнтами із центру на цей період, чи зупиняє карантин у пошуку нової роботи і водночас у пошуку нових кадрів, яка ймовірність збільшення безробіття по завершенню карантину або ж навіть і під час. Тож, про це і не лише про це ми намагатимемося отримати відповіді від запрошеного гостя, це директор обласного центру зайнятості Роман Романюк. Здравствуйте. І нагадаю нашим глядачам, що сьогодні дослівно звучить тема, як працює обласний центр зайнятості в умовах карантину. І щойно ми вже побачили із такої невеличкої ставки, так інфографічної, згідно із офіційним джерелом, яке оприлюднила саме Державна служба зайнятості, що працює все-таки, тобто все, що стосується регіональних центрів, все буде працювати в штатному режимі. Але, наскільки ми правильно розуміємо, це звичний штатний режим, чи все-таки є якась певна тут специфіка в роботі? Власне, я не буду говорити про те, наскільки сьогодні реально складна ситуація. Про це, напевно, сьогодні і на кожному зустрічі, шоу, і ток-шоу, і новинах про це говорять, звичайно. Але щодо роботи служби зайнятості. Цей штатний режим, він не є в класичному розумінні того, як ми завжди раніше працювали, адже ситуація вимагає вносити певні корективи. Я би назвав цей режим нашої роботи сьогодні, він спеціальний режим на період карантину, на період складної загалом ситуації для населення, для держави і для усіх. Це пов'язано з тим, що ми сьогодні повинні мінімізувати спілкування, живе спілкування, живий діалог між клієнтами, між працівниками, між клієнтом і працівник, і, власне, ми ввели певні такі обмеження, застереження, і вже не перший день, не перший тиждень працюємо в такому форматі. Це означає про те, що в нас сьогодні немає живого безпосереднього діалогу з клієнтами, які звертаються до нас, але ми працюємо в режимі, що працівники виходять на роботу з 8 години до 17.15, чи п'ятниця з 8 до 16 години, і здійснюємо обслуговування людей і населення в телефонному режимі. Тобто дещо звуженіший, щільніший став графік робочий, але при цьому штат працює в такому повному складі. Графік роботи, він залишається точно такий, як і був. Я ж наголошую, з 8 до 17.15. А щодо чисельності працівників, які виходять на роботу, ми розуміємо, що і навантаження, і об'єми в нас теж сьогодні зменшилися, адже немає необхідності проводити семінари, тренінги і інші активні форми нашої роботи. Тому прийнято було мною рішення про те, щоб зменшити кількість працівників на квадратний метр, я так умовно називаю, зменшити кількість працівників, які між собою комунікують, і ті напрямки, які можна дистанційно працювати, людей перевели на дистанційну форму роботи. Іншим працівникам запропонували поки що почергово відбувати у відпустки. Чи це чергові щорічні відпустки, чи відпустки без збереження заробітної плати, чи інші види відпусток, які передбачені законодавством. Для мене дуже важливо, щоб працівників було рівно стільки, щоб ми справлялися з тим об'ємом і навантаження, які є сьогодні. Але не більше. Мені не потрібно, щоб люди приходили, і мої ж працівники, і просто перебували в приміщенні, бо є, відповідно, час, робочий час. Сьогодні люди, от в такий спосіб і в нас організована робота. Задля збереження тої самої продуктивності, про яку ви щойно сказали, як тоді відбувається робоча взаємодія між колегами вашими, саме от в таких умовах, так обмеженими, зумовленими з огляду на пандемію коронавірусу взагалі в усьому світі і в цілому на локальному рівні, тобто якими спецзасобами вони в цілому захищені? Ще буквально на самому початку, це ми розуміємо, то десь 10 число, 12 число березня місяця, ми, розуміючи складність і насування всієї
ситуації складної як такої, ми оперативно відреагували, поки ще можна було, не було дефіциту. Закупили усі дезрощини, забезпечили усі наші філії. В кожній філії в нас є дезрощини, в кожній філії наші працівники забезпечені масками, рукавичками для обслуговування. Ще коли було обслуговування безпосередньо живе, обмежене, но було обслуговування. Сьогодні, знову ж таки, усі засоби індивідуального захисту, дезрощини і так далі, всі ці засоби є на місцях в філіях. Але ми розуміємо, що живого спілкування, діалогу в нас з клієнтами немає. Тому в нас ці засоби сьогодні потрібні більш для дезінфекції, знову ж таки, для працівників, для скриньки, яка знаходиться перед входом у приміщення центру зайнятості, куди подають документи безробітні, які до нас звертаються. Тобто це люди, які вперше до вас звертаються? Ті, які вперше хочуть звернутися і стати на облік центр зайнятості, чи за іншими запитаннями, довідку хтось замовити, вони залишають свої документи, заяву в скриньку, яка знаходиться перед входом центру зайнятості. Наші працівники... В які терміни опрацьовані тоді ось ці дані опрацьовуються? Наші працівники з певною періодичністю забирають ці документи, помічають про потребу людей. Якщо це довідка, то оперативно реагують і готують довідки. Якщо це бажання людини отримати статус безробітного і допомогу по безробіттю, то дані документи будуть прийматися рішення по завершенню карантину. Відразу, коли карантин, ми не знаємо ще, коли завершиться карантин, буде він продовжений і на який термін, я думаю, що буде продовжений. Відразу по завершенню карантину документи будуть опрацьовані, людині буде призначено статус безробітного і призначена допомога по безробіттю в той день, коли подана була заява. Тобто наказ буде по факту, коли розглянутий документ в перший день по завершенню карантину, а призначення допомоги, коли подана заява. Людина не втрачає ні в часі, ні в коштах. Єдине, що сьогодні документи фактично лежать до завершення такого особливого періоду. Тоді поговоримо не лише про тих, хто до вас звертається вперше по допомогу, але і тоді в цілому. Я маю на увазі, який тепер відтепер порядок відвідування обласного центру зайнятості, якщо він встановлений? Безробітні особи, які в нас перебували на обліку, яким була необхідність приходити на відмітку в центр зайнятості, відвідування періодичні, призначені, вони проводяться в телефонному режимі. Сьогодні не потрібно йти в центр зайнятості для того, щоб на відвідування. Сьогодні кар'єрний радник, наші спеціалісти зателефонують кожному безробітному і в телефонному режимі проведуть обслуговування і поставлять відповідні відмітки. Все дистанційно, все в телефонному режимі. Ще раз кажу, не потрібно звертатися, приходити, відвідувати. Кар'єрні радники самі вас знайдуть, зателефонують і проведуть обслуговування. Сьогодні ситуація така. Семінари, тренінги, інші заходи масового характеру – усі скасовані. Лише дистанційна форма роботи, телефон, кар'єрний радник, всі доступні телефони гарячої лінії, які сьогодні працюють, коли люди можуть задати запитання і звернутися по будь-яких питаннях, які виникають щодо роботи центру зайнятості, отримання статусу безробітного чи виплати допомоги по безробіттю. Телефон гарячої лінії Волинського обласного центру зайнятості, код міста Луцька 0332-72-52-40. Телефонуйте, запитуйте і отримуйте усі відповіді. Приходити не потрібно. Залишайтеся вдома, користуйтеся сучасними технологіями, засобами телефонного зв'язку. Пане Романе, от коли ми вже говоримо тоді про дистанційну форму роботи і, відповідно, дистанційне відвідування, так, використовуючи певні мобільні гаджети тощо, а чи будуть взагалі на період карантину застосовуватися певні штрафні санкції? Це взагалі можливо чи ні? Якщо людина, з якою ми не можемо сконтактувати, якщо людина сама ж теж не вийшла на зв'язок і... розумієте, кожен випадок буде індивідуальний. Сьогодні штрафних санкцій за те, що не прийшов, звичайно, немає. Тому що ми обслуговуємо в телефонному режимі і ставимо в себе в програмі відмітку про надзвичайну ситуацію. Тобто ми розуміємо, що сьогодні особливий період, і ми повинні точно так само діяти особливо, з розумінням відноситись до наших клієнтів. Штрафних санкцій сьогодні немає, за виключенням, якщо раптом безробітна особа поїхала за кордон, і в період відмітки перебуває за кордоном, про те, що є заборонено. Адже безробітна особа, перебуваючи на обліку в центрі зайнятості, головна її мета – пошук роботи з нашою допомогою, спільно разом. Тому поодинокі випадки можливі, бо законом це передбачені штрафні санкції, але я скажу так, що масового характеру чи якихось таких
не буде штрафних санкцій, звичайно. Все в телефонному режимі, карені радники, спілкування, діалог, запитання-відповіді, всі на місці, працюємо, спілкуємося, отримуємо відповідь. Ми, в принципі, не періодично, а регулярно ставимо вам одне і те саме запитання, аби трішечки якось провести, ну, якусь таку паралельну, чи то навіть таку бісектрису, певно, тобто коливання в цифрах. Це стосується людей, осіб, які стоять на обліку у центру зайнятості. Як це коливання зараз, на це коливання впливає, власне, ситуація в цілому в державі? Що можете, як би прокоментували це? Звісно, ми очікували, що на початку особливого періоду карантину, коли масово поверталися наші українці, які по світу на заробітках, в Україну, ми очікували, що масово прийдуть центри зайнятості. Але хочу відверто подякувати всім тим самим заробітчанам, які звернулися, що не пішли масово в центр зайнятості, хоча є досить такі чимало випадків, що звертаються до нас з метою стати на облік, і раз ми вернулися, ми вже можемо стати на облік. Але допомога по безробіттю для таких незастрахованих осіб, адже вони працювали за кордоном, в місяць становить мінімально 610 гривень. І тут якраз от питання, чи це ті кошти, за які варто наражати себе на небезпеку, розносити, знову ж таки, бо ми розуміємо, що з великою ймовірністю заробітчани вже в Україну, те, що сьогодні ми масово бачимо, привезли, в тому числі заражені коронавірусом, інфекцією. Тому я прошу, давайте ми всі свідомо даний період і самоізолюємося, перечекаємо, а коли пройде період карантину, коли ситуація стабілізується, тоді будемо, звичайно, допомагати усім охочим і бажаючим знайти роботу. Адже ми сьогодні розуміємо, що більшість роботодавців сьогодні припинили свою роботу. Сьогодні практично, ну, я не можу у відсотках прямо назвати, але досить 80 чи 90% сьогодні зупинена робота, як така, всіх роботодавців. Працюють. Автоматично у вас порушилась комунікація з роботодавцями на ринку праці? Ну, власне, комунікація є, знову ж таки, в телефонному режимі з тими роботодавцями, які ще хоч десь дистанційно, але хоч десь і працюють. Адже дуже багато просто закрилися, не перебувають в офісах, відповідно, комунікації немає. Але з другої сторони, вона й не потрібна, ця комунікація, тому що даний роботодавець не потребує укомплектування вакансій. Він не заявляє нові вакансії, він не укомплектовує, не набирає штат, бо зупинена робота. Але я хочу відмітити, що життя ж то все-таки продовжується. І ми сьогодні продовжуємо працевлаштовувати осіб. Адже і лікарні потребують сьогодні медичний персонал. Є вакансії, є безробітні, які підходять, бажають, будь ласка, працевлаштовуємо. Власне, наведу деякі цифри одного із попередніх днів нашої роботи. Ми працевлаштували за день по області 33 безробітних особи. Якщо взяти по структурі вакансій… Це ви говорите в звичайний період чи на період карантину? Це от буквально позавчора. На період, який от зовсім статистика повсякденного умовно дня в період карантину. Куди ж працевлаштовується? Сюди ж пішли люди, адже ми розуміємо, що сфера торгівлі продуктами харчування, вона є, відкрита, і потреба в продавцях є. Люди йдуть на продавців. Підвозка товару, логістика, водії. Медицина – це медсестри, санітарки, інші – теж є потреба. Десь, можливо, поодинокі випадки банківські установи. Агросектор. Ми розуміємо, що період весна, період карантину, зрозуміло, але якщо цей аграрій сьогодні не посіє чи не посадить, не зловить оцей тиждень часу, як вони говорять, то в травні місяці вже буде пізно садити чи сіяти. Тому точно так само агросектор сьогодні потребує, ну, і працевлаштовує і трактористів, і різних підсобних робітників. Ну, робота в полі, ви знаєте, вона не комунікує з великою кількістю людьми. І я не бачу, наприклад, загрози, якщо це поодинокий тракторист поїхав в поле, де в ближчі кілометри немає інших осіб, з ким комунікувати, тому це нормально. І реально життя ж якби продовжується. Ми розуміємо, що ми повинні обмежити комунікацію, але хлібзаводи, пекарні, теж це продукти першої необхідності, які потребують так само і людей, хто буде пекти цей хліб,
І ми працевлаштовуємо, от, власне, в таких водночас, напрямках. Водночас, наскільки залежить доля працевлаштування, от осіб, які цього потребують, так, в такому, в остаточному порядку, саме від передбачених для цього функціонально кар'єрних радників. Як змінилася їхня специфіка роботи, оскільки у вас проанонсовано, зокрема, навіть на офіційній сторінці, соціальній мережі Facebook, про те, що зараз чимала відповідальність саме, чи то тягар лежить саме на таких особах. Що вони сьогодні виконують і як до них звернутися по допомогу тим, хто шукає роботу? Ну, власне, вони працюють в телефонному режимі. Вони самі телефонують до своїх клієнтів. Кожного кар'єрного радника є свої клієнти. Треба розуміти, що це ж не просто консультація, так? Це діалог, це спілкування. Mm-hmm. Тільки він не живий, а в телефонному режимі. Тобто, знову ж таки, кар'єрний радник запитує людину, наскільки вам актуально сьогодні працевлаштування, чи ви здорові, чи ви, може, самоізолювалися, яка ситуація з рідними, з близькими. В нас є сьогодні от ось такі вакансії, які, на нашу думку, вам підходять. Це є підходяща робота для вас. Вас це цікавить? Будь ласка, розглядаємо можливості, варіанти. Тобто цей діалог, він не банально просто, знаєте, для галочки, там 30 секунд. Це діалог 5, 10, 15 хвилин. Це на те і є кар'єрний радник, який не просто спеціаліст, який провів відмітку, а це особа, яка спілкується з людиною, як сімейний лікар, яка веде діалог, взаємний діалог. Можливо, чимось підказати, щось допомогти, навіть не по питаннях працевлаштування, а можливо, якісь інші є особисті сімейні питання. Це така робота сьогодні в кар'єрних радників. Дистанційно, через засоби телефонного зв'язку працюємо. Що змінилося? У нас було близько 4 тисяч вакансій в базі вакансій Волинського обласного центру зайнятості. Сьогодні, умовно так назвемо, тих, які здійснюють діяльність роботодавців, і відповідно у них вакансій, сьогодні декілька сотень, всього-навсього. Адже інші закрилися, інші стали на паузу, в тому числі крупні бюджетоутворюючі підприємства. Тому ми можемо оперувати лише тими, хто сьогодні реально живий і реально потребує укомплектування цих вакансій. Зменшилася можливість пропозицій для людей. Але ми розуміємо, що сьогодні така ситуація. Всі мусимо перечекати. До речі, про ситуацію, яка може насправді бути прийдешньою. Я зараз кажу ключове слово «може», тому що стверджувати немає таких от повноважень. Я прошу вас зараз прокоментувати ось оцю новину, яка з'явилася, зокрема, на сайті Міжнародної організації праці. Звучить вона так: економічна та трудова криза, спровокована пандемією COVID-19, може збільшити кількість безробітних у світі на 25 мільйонів. Проте, якщо ми побачимо скоординовану відповідь міжнародної спільноти, як це було в умовах глобальної фінансової кризи 2008-2009 років, то вплив нинішньої кризи на безробіття може бути значно меншим. Так, ще раз повторю, вважають міжнародні організації праці. Ваша особиста думка, суб'єктивно, чи очікуєте ви ажіотажу по завершенню карантину саме до стосунку до тих людей, які будуть звертатися по допомогу в обласний центр зайнятості? Ну, ми розуміємо, що пандемія вносить свої якби корективи взагалом в життя кожної людини, тим більше в розвиток економіки кожної країни. Ну і Україна не є якоюсь відірваною чи не стоїть осторонь. Ми розуміємо, що процеси будуть інші, свідомість буде інша, і переосмислення і цінностей життя, і взагалі пріоритетів і орієнтирів. Особисто сказати, що я чекаю якогось такого великого всплеску ажіотажу, це може бути пов'язано тільки з одним, що багато заробітчан реально сьогодні в період кризи повернулися в Україну і знаходяться в Україні, які не закріплені на робочих місцях. Але нам є що цим людям запропонувати. У нас завжди велика кількість вакансій, які нам не так просто укомплектовувати. Тому що, до прикладу, у нас були в базі вакансій 4 тисячі вакансій і 7700 безробітних осіб. Це навантаження на одну вакансію 1 до 2. Практично так. Це є небагато в кількості людей для укомплектування такої великої кількості вакансій. Тому навіть якщо і люди прийдуть до нас з метою працевлаштування і пошуку роботи, нам є що запропонувати. Я не скажу про те, що ми щойно чули загалом світові тенденції. В Україні буде інше, тому що в нас є інша специфіка загалом держави, своєї економіки, ну, і розвитку різних галузей економіки.
Я думаю, що процес буде відносно контрольований. Єдине, що нам буде дійсно складно, це обробити велику кількість першочергових заяв, які сьогодні поступають нам в скриньку. В перший день по завершенню карантину нам прийдеться опрацювати весь цей період всіх заяв. І лише тоді ви матимете прозору картину і попит на певний рід діяльності. Ну от тоді буде величезний зразу, якщо по статистиці, збільшення кількості безробітних осіб. Ось тоді буде відразу велика кількість, тому що весь цей період ми збираємо, а тоді потім опрацюємо і відповідно будемо бачити всю відповідну картину. А вже ж, але ми повертаємося тоді до сьогодення, і от зараз я тоді вас трішечки так заакцентую на такому питанні. Чи зупиняє карантин саме у пошуку роботи на сьогоденні і водночас у пошуку нових працівників для роботодавця? Карантин взагалі сповільнює спосіб життя. Сьогодні ми бачимо повсюду заклики максимально ізолюватися, максимально не переміщатися, максимально сидіти вдома. А відповідно, ну, це сповільнює темп, ритм і, власне, весь той розвиток економіки, який ми бачили останні роки. Вносить, безумовно, не просто корективи, а змінює все. А знову ж таки, виникають нові способи працевлаштування і роботи людей. Робота на дому, робота в засобами інтернету, робота... Маєте на увазі онлайн-продажі, приміром? Онлайн-продажі, інші речі. Тобто зміни способу життя, ритму життя і взагалі ну, і цінностей життя, воно все змінюється. Тобто корективи ну, не просто є як корективи, а я вважаю, що це буде повне перезавантаження. Перезавантаження свідомості, цінностей, пріоритетів, ну, в тому числі реального розуміння того, хто ми є, і що людина не така вже аж всемогуща і всесильна. Адже ми бачимо, що сьогодні ця загроза зупинила всіх. І не дивиться, чи ти мільярдер, чи ти бідний. Косить усіх, як кажуть. Ну, на жаль, маємо те, що маємо. Третій аспект. Чи від цього не збідніє ринок праці, як вважаєте? Ринок праці, ну, я думаю, що ні. Чи це все буде залежати від опрацювання тих же документів? Прямо, дивіться, прямо не збідніє ринок праці, тому що людина завжди потребувала ну, предметів до існування, тобто харчування, і точно так само людина завжди потребувала як освіти в молодшому віці, а то й протягом життя, точно так само протягом життя працювати. Потреба в праці, в тому, щоб працювати, заробляти кошти і мати, відповідно, ресурси на утримання власне чи сім'ї. Тобто ці фізіологічні, природні потреби залишаються. Працювати, заробляти, жити, розвиватись. Єдине, що буде переорієнтація загалом по ринку. Це я точно бачу. Я прогнозую, що деякі професії, можливо, зміняться, відпадуть, потреба буде в інших професіях. Тобто ми будемо бачити зараз повне перезавантаження. Тобто можуть навіть народжуватися нові професії. 100%. 100%. Тобто спосіб життя, спосіб мислення людей, він спонукає до зовсім інших форм професії, потреб. Ну, все зміниться. Однозначно, питання тільки в часі. Чим довше це затягнеться, тим більше буде перезавантаження. Як натомість ви оцінюєте спроможність обласного центру зайнятості от саме для осіб, які хочуть відкрити власну справу? Загалом повністю підтримую бажання людей розпочати власний бізнес, взяти ризики на себе і ну, взяти і почати працювати, бути успішними бізнесменами, як всі модно думають, що бізнесмен – це завжди успіх. Не завжди. Це завжди випробування, завжди важко, але потрібно долати і розвиватися. Центр зайнятості готовий усім бажаючим допомогти, адже є достатньо і фінансових ресурсів, і… Незважаючи на карантин зараз, так? Тобто це незважаючи на карантин. Я хочу відмітити, що навіть в період карантину допомога по безробіттю нараховується і виплачується вчасно. Всі люди можуть бути спокійні, які перебувають на обліку, що отримають відповідно призначені і нараховані суми. І це є сьогодні, вже не перший день період карантину спостерігаємо, вже було декілька виплат в період карантину, і так буде надалі. А єдине, що, звичайно, на рівні уряду потрібно приймати певні рішення, адже ми розуміємо, що в період карантину фізичні особи-підприємці звільнені від сплати ЄСВ, а ЄСВ – це якраз надходження в наш фонд, і ну, не буде надходження, буде зменшений бюджет. Будемо перерозподіляти активні форми програм, роботи наші на допомогу по безробіттю. Ну, ми не залишимо людей без коштів, це однозначно. Людям кошти потрібні для прожиття, для існування, і цей особливо складний період ну, дуже-дуже потрібний.
У нас вкрай мало часу, але сподіваємося, цього буде більш ніж достатньо, аби ви трішки ще провадили стосовно роботи комунікації, тобто зворотній зв'язок саме з вашими клієнтами. І як ви можете оцінити зараз стан тої гарячої лінії, наскільки часто звертається, з якими питаннями до вас звертається, як тісно ви спілкуєтеся і маєте цей налагоджений зворотній зв'язок? Ну, взагалі, хочу звернути увагу і лучан, і волинян про те, що обласний центр зайнятості працює, працівники є на роботі, працюємо в такому режимі карантину, обмеженого доступу, обмеженої комунікації, але ця комунікація доступна по усіх наявних телефонних комунікаційних лініях, телефонні дзвінки, гаряча лінія, ще раз наголошу, 72 52 40. Завжди зможете додзвонитися, завжди отримати відповіді на всі свої запитання. Ще раз наголошую, не треба приходити в період карантину в центр зайнятості для того, щоб отримати відповіді чи роз'яснення, чи навіть на повторні відмітки. З вами обов'язково зв'яжеться кар'єрний радник, якщо ви на повторну відмітку. Якщо вперше стати на облік, приходьте, в скриньку залишайте документи при вході і здальше з вами знову ж таки скомунікують. Тобто, комунікація сьогодні, ми розуміємо, що треба обмежити фізичний безпосередній контакт, бережіть себе, поважайте роботу наших працівників, але будьте певні, що допомога по безробіттю нараховується і виплачується вчасно. Все в нас буде добре. Пане Романе, дякуємо вам. Наголошу нашим глядачам, що з нами сьогодні в студії був директор обласного центру зайнятості Роман Романюк, з яким ми спілкувалися про специфіку роботи обласного центру зайнятості в умовах карантину. Спасибі, що розділили цей вечір у компанії «Суспільним Волині». Тема дня, в свою чергу, буде тримати своїх глядачів в курсі останніх подій з життя міста та області, Волинської області, звісно, йдеться. Тож побачимося вже зовсім скоро. Традиційний перед 19:20. До зустрічі.